у нас не ходитиме. Придністровський рубель – надійний захист від корупції. Потрібні кадри. Працівникам водоканалу підвищили зарплату до 20%. Спортивні звершення для всіх. Підсумки минулого року. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Придністров'я не перейде на молдавський лей. Про це йшлося напередодні на Раді безпеки. Банківський тиск кишенево на нашу економіку триває. Президент Вадим Красносельський зазначив, придністровський рубель – це головний захист від корупції. Молдова не приймає власні леї від придністровських підприємств. В ПРБ це називають абсурдом. Нацбанк Молдови леєву дискримінацію пояснює начебто боротьбою з відмиванням грошей. У Придністровському центробанку наголошують, наші підприємці виконують всі вимоги і умови банків Молдови. І жодних претензій не було, поки суто економічні питання не стали політичними. Прийняття цих дій, які не робилися 30 років наших відносин, це теж елемент корупції. У нашому кримінальному кодексі є пряма стаття «Перешкоджання підприємницькій діяльності». Вибачте, це є перешкоджання підприємницькій діяльності. Я переконаний, що з боку Молдови є аналогічні статті аналогічного змісту. Не можна перешкоджати економічному суб'єкту у підприємницькій діяльності. Ні закони, ні інтереси власних підприємств не зупиняють владу Молдови. Молдавські компанії зазнають збитків, не можуть отримати гроші за товари і послуги. Придністров'я леї переводить, молдавські комерційні банки їх не приймають. Молдова топить нашу економіку леєвими фантиками. Навіщо? Для отримання курсу і зростання цін або щоб змусити Придністров'я перейти на леї? Хочу запевнити молдавських колег, що Придністров'я не перейде на молдавський лей. При жодній ситуації це неможливо. Придністров'я унікальне в тому, що це єдина невизнана держава, яка має свою валюту. Так, це і благо, і велика відповідальність, щоб зберегти цей рубель конвертованим. Ну, а благо в тому, що ми захищені від корумпованих дій в сусідніх державах. Нагадаємо, наші підприємці працюють через молдавські банки з 2011 року. Тоді Євросоюз гарантував, ніби все буде нормально. Сьогодні проблеми в придністровських бізнесменів виникають одна за одною. На Раді безпеки відзначили, потрібно знизити залежність від банків Молдови, а за підсумками засідання розроблять план дій. Президент провів сьогодні зустріч із представниками української громади. Вітаючи співрозмовників, Вадим Красносельський зазначив, що взаємини двох держав мають міцну історичну платформу. Однак тем до обговорення накопичилося чимало. Є маса заяв від політиків різного характеру про дії української сторони, але лунають вони чомусь з боку молдавської. Тому ці питання актуально з вами обговорити. Що діється, що буде далі? Актуальні питання культурні, гуманітарні, отримання громадянства України придністровцями, продовження паспортів, заміна документів тощо. Тут є певні проблеми. Ці питання на порядку денному. Я рада, що в Кишинів призначений новий посол України. У нас незабаром відбудеться зустріч. Ці всі питання будуть адресовані і йому. Але ви, як представники громадськості української громади, ці питання, за великим рахунком, навіть зобов'язані адресувати українському посольству, щоб там розуміли, що хвилює президента і також українців Придністров'я, оскільки ми, влада Придністров'я, несемо за них відповідальність. Учасники зустрічі обговорили широкий спектр питань, що мають відношення до української громади республіки, взаємодії двох держав, діяльності спілки українців Придністров'я. 29 лютого відбудеться звітно-виборча конференція організації, пройде вона у Григоріополі. У Придністров'ї створені усі умови для розвитку будь-якого виду спорту. Про це сьогодні говорили на традиційній розширеній нараді профільної держслужби. Минулоріч у Тирасполі вперше за всю історію республіки з'явилося училище Олімпійського резерву. Загальноосвітню та професійну підготовку сьогодні тут здобуває більше 160 спортсменів за 14 напрямками. Найбільш чисельні – плавання, легка атлетика, веслування на байдарках і каної, греко-римська боротьба.
Основне завдання училища – не просто набрати дітей, які займаються спортом, а відібрати кращих і дати їм можливість при 100% підтримці держави реалізуватися у спорті і в освіті. Одним з варіантів підготовки спортсменів є проведення аналізу перспективних дітей в містах і районах республіки, здатних вступити в училище і показати гідні результати. Рівні умови мають бути забезпечені для всіх, в тому числі і для дітей із сіл. У 2019-му розвитку фізичної культури приділялася чимала увага. Передусім була прийнята концепція популяризації спорту, розрахована на 8 років. Коштом фонду капвкладень будувалися і відновлювалися спортивні об'єкти. Один з наймасштабніших – стадіон та басейн «Дельфін» у Бендерах. Відкриття нових спортивних майданчиків і реконструкція старих. Така робота ведеться практично безперервно. На рівні закону прийнятий акт складання норм ГТО. Ми обговорювали питання зміни стандартів викладання фізкультури в школах для того, щоб наше молоде покоління захопити спортом. Альтернативи фізкультурі і спорту сьогодні немає. У вік інформаційних технологій, гаджетів треба залучати дітей. З боку уряду ми підтримуємо всі ваші ініціативи і пропозиції з розвитку спорту. Це важливо. Це впливає на якість життя нашого населення. Розширилася в республіці сфера масового спорту. Тільки відновлений минулоріч шкіряний м'яч об'єднав близько 4000 юних прихильників футболу. Брак кадрів – проблема багатьох підприємств, особливо бюджетних. Основна причина – низька заробітна плата, наприклад, водоканал. Відтік кадрів тут вкрай болюча проблема. Уряд взяв питання на контроль, і ось 2020 рік робітники підприємства зустріли підвищенням зарплат. Віктор Нездолі прийшов на практику водоканал ще студентом. Працює вже 2 роки. За цей час просунувся по кар'єрних сходах до інженера. Тепер складність завдань його не лякає. Усе виконує за лічені хвилини. Каже, що підвищення заробітної плати стимулює працювати швидше. Я займаюся розробкою апаратного забезпечення, тобто пристроїв, безпосередньо деякі знаходяться за мною. Також я займаюся програмуванням цього обладнання, тому що використовуються цифрові схеми, мікроконтролери. На сьогодні по республіці в водоканалі 25 вакантних місць – від робочих спеціальностей до інженерно-технічного профілю. 14 з них у Тирасполі. Тут чекають і на готові кадри, і навіть на студентів. Для роботи в нашому відділі фахівець повинен вільно програмувати мікроконтролери, знати електроніку, фізику, на високому рівні передачу даних, саме як передаються дані. Відтік кадрів для водоканалу – серйозна проблема. Її розв'язання взяла на себе влада республіки. Аби закріпити фахівців в Придністрові, слід дати гідну зарплату. Уряд прийняв рішення – з 1 січня підвищити оплату праці робітничим водоканалу на 20% і на 10% інженерно-технічному персоналу. Зарплата фахівця низької кваліфікації підвищилась від 500 до 800 рублів на місяць. Якщо ж це більш високооплачуваний фахівець, то це від 600 до 1000-1200 рублів. Усього на підприємстві працює 1780 чоловік, 1400 з них – заробітничими фахами. Дочка Волги і Дністра – жива легенда, хранителька історії вітчизни. Так у Дубосарах називають Наталю Курасову. Вона народилася в Ярославлі. Про те, що таке війна, взнала ще у 39-му, коли у місцеву лікарню з фінського кордону стали надходити поранені радянські солдати. І що вчився в 9-му класі? Ще навчаючись у 9-му класі, я вже намагалася мамі допомагати. Мама була фельдшером з прийому поранених в Ярославлі. Тут же їх обробляли, відправляли за Урал. Я створила колектив з дівчаток, і ми ходили туди. Коли почалася Велика Вітчизняна, Наталя Михайлівна рвалася на фронт, але дівчат тоді не брали. Лише у 42-му їй вдалося домогтися зарахування у 1566-й артилерійський полк. Присягу прийняла 23 лютого. Спочатку була далекомірницею, а потім і командиром далекомірного відділення. Дорогами війни Наталя Курасова пройшла через усю Європу. А після перемоги у серпні 45-го вже працювала комсоргом у Латвії, потім у Молдавії. Вона – основоположник Дубосарського музею бойової слави. Нині це історико-краєзнавчий музей. Ви – легенда Дубосар. Ви та людина, яка пройшла важкий життєвий шлях. Війна, розруха, становлення Радянського Союзу.
Хочеться висловити подяку за те, що зробили для підростаючого покоління. На долю Наталії Курасової випало багато випробувань. Вона пройшла через них з честю, тому що ніколи не боялася труднощів, допомагала всім, кому могла. Безкорисливо робила добрі справи і вчила тих, хто поруч, жити так само. Тому в день народження так багато було і тих, хто прийшов її привітати і висловити слова подяки. Шоколад для настрою, морозиво після сварки або торт після важкого дня. Переїдання на тлі стресу і прощай струнка фігура. Як заїдати стрес правильно і отримувати максимум користі? Зараз розповімо. Поганий настрій, дратівливість або напруга. Під час стресу наша нервова система потребує підтримки. Допоможе в цьому правильне харчування. Дуже важливо те, як ви харчуєтесь постійно. Не в певний момент часу, коли занервував і як таблетку з'їв певний продукт, і вам від нього стане легше. Безумовно, такого ефекту не буде. Необхідно постійно якісно годувати свій організм для того, щоб він працював правильно. Це дуже впливає на стресостійкість, на працездатність. Антистресові лідери – вітаміни групи Б. Їх можна знайти в злаках, яйцях і горіхах. Продукти заспокоюють нерви, зменшують стрес і депресію. Замінюємо шоколад бананами. Фрукт знімає втому, знижує ризик інсультів, нормалізує тиск, а ще піднімає настрій. Впоратися зі стресом допоможе і білок. Лікарі радять вибирати курку або індичку. І, звичайно, риба, джерело омега-3, оселедець, тунець або скумбрія покращують роботу мозку і нормалізують роботу нервової системи. Це вуглеводи, бобові, тверді сири, молочні продукти. Трав'яний чай дуже допомагає. Краще їсти менше солодкого і більше фруктів та овочів. Вони підвищують імунітет і поліпшують роботу травлення. Ще одна порада – їжте у спокійній обстановці. Якщо відволікатися на телефон або справи, такий прийом їжі тільки додасть нервового напруження. І пам'ятайте, замість заїдання – рухайтеся. Спорт – найкращий антидепресант. Ви не тільки відволічетеся від своїх проблем, але й збережете фігуру. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.